Доброго дня, шановні пані та панове. Український кризовий медіа-центр розпочинає робочий день. Ми вітаємо всіх, хто долучився до нас в прес-залі та дивиться онлайн. Тема прес-конференції – розрив між поколіннями та згуртованість суспільства. І ми запрошуємо наших спікерів до слова. Вітаю вас на проєкті «Діалоги про згуртованість». Тут ми створюємо дискусійну платформу для експертного обговорення та обміну думками щодо ключових викликів, ідей та принципів, на яких базується згуртованість суспільства. Захід організований ГО «Інститут громадянського суспільства» в партнерстві з екосистемою позитивного впливу «Імпакт.UA» за інформаційної підтримки Українського кризового медіа-центру та «Укрінформу», а також Міністерства культури і інформаційної політики України, також за фінансової підтримки Фонду відродження, за що їм велика подяка. Тема нашого експертного обговорення – розрив між поколіннями та згуртованість суспільства. Сьогодні ми розглянемо площину відносин між різними поколіннями, в якій завжди відбувається щонайменше непорозуміння, а то й агресивне протистояння та жорсткі конфлікти, що явно не сприяє збільшенню згуртованості суспільства. І є враження, що зараз цей розрив між поколіннями навіть збільшується. У нас є декілька запитань, через обговорення яких ми спробуємо осмислити цю проблему та шляхи її вирішення з нашими експертами. Дозвольте їх представити. Пан Борис Херсонський. Онлайн – поет, перекладач, громадський діяч, клінічний психолог та психіатр, ректор Київського інституту сучасної психології та психотерапії. Пан Анатолій Ткачук – громадський діяч, директор з питань науки та розвитку ГО «Інститут громадянського суспільства». Пані Марія Старожицька – журналістка, письменниця, кінорежисерка, заслужений журналіст України. Пан Олег Саакян – політолог, громадський діяч, співзасновник національної платформи «Діалог про мир та безпечну реінтеграцію». Пан Євген Лір, перекладач, літератор, музикант, культурний діяч та блогер. І пані Стефанія Автономова, студентка Української академії лідерства, громадська діячка, рівна тренерка з сексуальної освіти «Тінерджайзер», менторка школи «Агенти змін діти». Мене звати Максим Семенчук, я координатор екосистеми «Імпакт.UA» і модеруватиме цю зустріч. Який у нас регламент? На виступ експерта по кожному питанню є 3 хвилини. Я буду давати сигнал. Якщо залишиться час, в кінці відповімо на питання глядачів. І так, перше питання. Який механізм в відносинах між поколіннями призводить до протистояння та розриву? Чому зараз цей розрив поглиблюється? Хочу надати першим слово пану Борису Херсонському. Ви на м'юті. Вас не чутно, треба вмкнути мікрофон. По-перше, я хочу сказати, що мені здається, що такий розрив між поколіннями не є таким жахливим, як ми його собі уявляємо. Так, я маю на увазі, що вже так. Я маю на увазі, що наше суспільство, воно розколоте не по принципу поколінь, а скоріше по принципу регіонів. Так. Пане Борис, у вас там скайп, може ви зможете? О, дякую вам велике, а то було погано чути. Мені здається, що зараз треба дати слово комусь іншому. Да, звичайно, звичайно. Анатолію, може тоді вас попросити відповісти на це питання? Ну, знаєте, я вже жив за різних поколінь, завжди є певні розриви, але мені здається, що такі розриви збільшуються. І збільшуються тому, що є об'єктивно, тепер кожен хоче жити окремо і немає разом, не живуть дід, батько, син і внук. І тому це призводить до розриву. Тому що молодь завжди думає зразу, що вона знає все і знає на нових технологічних умовах. Старші
вони не знають цього, можливо, що знає молодь, але вони знають філософію і мудрість. І коли три покоління жили разом, то йшла трансформація, передача оцієї мудрості від старшого до молодшого. Наприклад, мої батьки були зайняті на роботі постійно, мене виховувала бабця, яка була народжена в 19 столітті, вона була неграмотна, але вона, наприклад, ринкову економіку знала краще, ніж деякі наші міністри могли прочитати. І оце передавалося, і це створювало оцю тяглість. І от мені дуже важливо, щоб сьогодні ми зрозуміли, яким чином творити цю тяглість, коли основним джерелом інформації, знань перестали бути попередні покоління. А основним джерелом інформації став інтернет, кліп, там, ну не знаю, два речення чи мем, як тепер називають. Оце проблема. І навколо цього, напевно, треба, щоб попрацювали і психологи, і політологи, і різні представники різних поколінь, тому що це загалом шкідливо для розвитку. Ну, принаймні, я так думаю. Велике дякую. Пані Марія, чи хочете продовжити? Дякую. Ну, знаєте, я вважаю, що тут таке питання, чи є взагалі розрив поколінь, воно теж є дискутивним, тому що саме розрив, він з'являється тоді, коли є конфлікт, коли нове покоління хоче жити інакше, коли, наприклад, якусь систему цінностей, наприклад, там, чи політичних, та, чи там, квартира, машина, дача, сім'я, як виконання життєвого кредо, змінюється на інше, коли там, нове покоління вже живе в іншому світі, і технологічно, і з можливостями подорожі по світу, і самореалізації в будь-яких виглядах, навіть традиційна сім'я змінюється, тобто все відкривається, все менше будь-яких заборон. Тобто якщо є, якщо в тій же сім'ї покоління старше не сприймає, тобто своїх дітей, так також онуків, то це є протестне відокремлення. Якщо є навпаки сприйняття, розуміння і взаємний розвиток, коли старше покоління, наприклад, розуміє інтереси і цінності нового, поділяє і розвивається, то тут розриву немає, а навпаки є взаємозбагачення. Для мене величезним враженням було колись, де у 2000-х роках я брала інтерв'ю першого провідника ООН Василя Кука, його командира, тоді ще, який пройшов всі підпілля полон, не тощо. І в нього був нік 1913 там, в інтернеті по року народження. Йому було цікаво освоїти нове покоління. В нього була надзвичайна цікавість до життя. Тобто людина, так би мовити, з тих, яка пройшла ті криївки повоєнні, вона вже володіла інтернетом на моєму рівні, і ми з ним обговорювали, як що пересилати, форматувати тощо. От такі люди, ну, завжди цікаві, вони завжди доречні з молодим поколінням. Дякую. Велике дякую. Пані Олег. Направду, питання дуже-дуже глибоке, і воно має багато різних вимірів. Тому в три хвилини я би зараз не претендував би на якусь істинність, я просто певні свої роздуми сказав би про декілька аспектів. Мені здається, що перше, абсолютно вірно погоджуюсь з паном Ткачуком, що передача інформації, як така, вона зараз відбувається з інших джерел. Тобто одна з функцій, яка фактично у цей діалог поколінь, яку виконував, вона фактично відпала. Друга – це нормоціннісна. Так само ми бачимо, що досвід дуже часто є нерелевантним, час, плин часу змінюється, технологічні змінюються швидко. Відповідно, частина цього досвіду лева, вона є нерелевантна сьогоднішньому дню, і одразу це накладається на сепарування нового покоління, певні психологічні аспекти зростання тощо, і відкидання всього цього досвіду, як абсолютизація як всього цього досвіду, як нерелевантного. Також мені здається, що є цікавинка в тому, що ми проходимо свою трансформацію від радянської України, Радянського Союзу до сьогоднішнього. І Радянський Союз – це був такий соціокультурний експеримент з побудовою совєтської общності, зі знищенням і заміною базового набору інститутів, верніше, набору базових інститутів, які мають супроводжувати становлення людини, її розвиток тощо. Ну, умовно кажучи, забираємо дитину в початку в октябрята, потім в піонерію і так далі. Виховувати має колектив, а не сім'я. Інститут хрещених прибираємо, мають замінити це державні інститути, себто держава брала на себе функцію виховання нового громадянина, знищуючи при цьому сімейні інститути. І виходить, що
сьогодні все частіше те, що я можу спостерігати просто по оточенню навіть, батьки, причому це вже два покоління, навіть не одне, дуже часто не розуміють, а що таке бути батьками в нинішньому світові. Себто, фактично те, що мало би забезпечити цю тяглість покоління всередині певної сім'ї, і воно мало змінюватись і трансформуватися впродовж 20-го століття, воно в нас було витіснено в більшості своїй. Не всюду, не завжди. Десь церковні інститути додатково підтримували це. Десь родинні зв'язки були більш сильними. Десь сімейну історію знали добре і тягнулася вона через передачу з вуст в уста, і це забезпечувало. Але в більшості своїй в нас тут існує вакуум. Себто фактично сьогодні держава, яка розвалилася в радянському Союзі, не виконує цієї функції. Сімейні інститути мають певні вади, тому що вони відсталі у часі, в лазі знаходяться до цього. І ми опинилися перед викликом, коли нове покоління, воно фактично залишено на призволяще з точки зору цих інститутів. Я зараз не готовий йти глибше і проаналізувати, тому що все-таки не є ані культурологом, ані антропологом, але те, що тут є розрив, для мене, наприклад, дуже очевидно. Ну, і також я би сказав, що і вже йдучи до моєї сфери, до політології, домінування традиції галузевості мислення, вона так само цього не допомагає. Нас дуже часто мислять, неважливо ми зараз, яку політику будемо виробляти, чи по промисловості, чи по сімейній політиці, чи гуманітарну політику, вона в нас завжди буде під вивіскою галузевою. І тоді в нас, зокрема, і ця царина гуманітарного простору, вона сприймається просто як певна галузь, яка вирізана від інших, яка існує майже в вакуумі штучно-лабораторно створеному. І тоді питання взаємозв'язків поколінь, ну, наприклад, при плануванні зараз просторів в ОТГ в громадах. Нам треба покрити окремо літніх людей просторами. Так, для молоді треба майданчики створити. А тут треба, щоб люди середнього віку могли відпочивати. І це сприймається як три окремих галузевих проблеми, які мають вирішуватися три по окремішності. А закладання десь простору, який би об'єднував би три покоління, я, чесно кажучи, навіть як постановку питання майже не зустрічав. Тому мені здається, що тут є і певне коріння в традиції мислення, з якою так само потрібно працювати. І тому дякую за захід, це як мінімум актуалізація цього спектру питання з приводу згуртованості, як в мікрогромаді або в сім'ї, так і на рівні держави. Велике дякую. І хотів би передати слово пану Євгену Ліру. Вітаю, колеги. І хотів би одразу підхопити попередню тезу стосовно того, що саме ми беремо у спектр обговорення, що саме на чому ми фокусуємо свою увагу, адже, на жаль, наразі ми послуговуємося здебільшого західною моделлю сприйняття поколінь. На жаль, адже, якщо звертатися навіть до того ж Хайдегера, ми маємо розуміти, що покоління мають свою точку нуль, точку відліку, від якої ми рахуємо ці умовні 20, 15, 17 років, залежно від того, що ми вважаємо коліном. І наша точка нуль обнулилася, даруйте мені за фактологію, якраз таки у 91-му. І, відповідно, ми не можемо повністю імплікувати покоління зумерів, покоління бейбі-буму, так, цього американського покоління Z, покоління нульових, просто тому, що наші суспільні процеси відрізняються від того, що вже досліджено і прописано, і розроблено на систему певних відносин на території Західної Європи, на території Північної Америки. А тому, перш за все, звісно ж, змучує, скажімо так, брак системного підходу до дослідження саме українських процесів в оптиці внутрішньоукраїнських, внутрішньоукраїнського суспільства. І також хотілося б повністю погодитися із тезою пана Бориса Херсонського стосовно того, що насправді розрив іде не стільки на поколіннісному рівні, скільки на ціннісному. Адже коли ми звертаємо увагу на демографію перегляді певних тематичних ютуб-каналів, наприклад, або сторінок на Фейсбуці, або будь-якого медіа-джерела, яке має достатньо серйозну репрезентацію, то ми побачимо, що вік не настільки важить, що середня аудиторія може розтягуватись від 14 до 60 років, і насправді значно важливіше дивитися на те, які інші запити у пошуковій системі Google роблять ці люди, і на які інші канали вони підписані. Тобто тлумачення одних інтересів за допомогою інших. Це тлумачення однієї системи цінностей за допомогою її складових.
І тому говорити про те, що людина, умовно кажучи, одного покоління завжди буде ближчою до представника свого покоління, аніж до когось або більш літнього, або більш молодшого, також не є правильним, адже ми чудово пам'ятаємо нещодавні скандали, які були стосовно концертів російських виконавців, так, де, по суті, представники покоління, яким зараз 20-25 років, так само протистояли представникам цього ж покоління лише через те, що вони мають ціннісний розрив. І підтримали їх якраз таки представники того покоління, які застали становлення незалежності. І зараз чимало таких процесів відбувається саме у культурній царині і під час обговорення складних питань для принципів, актуальних для всього суспільства. Тому я би радше наголосив на тому, як ми сприймаємо певні тригери, певні травми, які пережили усі, незалежно від того, в якому вони віці перебували, і те, до кого ми себе відчуваємо приналежними більше, аніж наголошував би саме на віковому розриві. Велике дякую. І передаю слово пані Стефанії, наймолодшій учасниці нашій. Дякую. Насправді, коли я готувалася до цього заходу, я передивилася багато інтерв'ю, прочитала багато статей, і що стало для мене відкриттям, так це те, що рольові моделі, фундаментальні установки і фундаменти світогляду формуються до 10-12 років, а не все життя, як багато хто про це каже. І тому, власне, я думаю, що конфлікт між поколіннями, він був, є і буде завжди, тому що ми пережили різні історичні події, у нас різні культурні коди, але це класно, що покоління відрізняються один від одного і мають свою унікальність. І мені здається, якщо ми будемо грати саме на цьому, то ми і можемо знайти тут точки, щось спільне. Та, і мені взагалі здається, що все залежить від людини. Наприклад, моя бабуся, вона дуже класно знаходить зі мною спільні точки дотику, та, і іноді мені з нею легше розмовляти, ніж навіть з моєю сестрою, яка є міленіалом, та моя бабуся є представницею мовчазного покоління. Тому, та. Ось в чому полягає моя думка. Тут багато хто казав про те, що конфлікту такого загостреного немає. Та, я з тим погоджуюся, але мені здається, що конфлікт назріває саме тоді, коли доросла людина приймає позицію вчителя поза навчальним закладом. Тому що все ж таки нам потрібно розуміти, що будь-кому приємно спілкуватися, коли з ним говорять як з рівним. Та саме тому я є рівною тренеркою, тому що, окей, покоління Z ми можемо передавати знання як рівне рівному, але все одно, навіть коли доросла людина виходить із зони комфорту і починає спілкуватися з молодшим представником на рівних, тут конфлікту немає, тут є лише якась приємна ситуація, приємне спілкування, і це класно, тому що, окей, я вже казала про нашу унікальність, і це класно, що ми всі різні. Та, треба розуміти, що всі люди різні. Я колись сама, мені було важко сприймати, що люди від мене відрізняються. Я пробую зараз створити навколо себе соціальну бульбашку, але мені здається, що ми отримуємо досвід саме тоді, коли спілкуємося з різними людьми. І світ, він дуже насичений, дуже цікавий, життя бентежне, тому дякую, що запросили на захід. От, дякую. І я думаю, ми нарешті можемо повернутися до пана Бориса з його мудрою промовою. Ну, мені здається, що проблема як розриву, да, гапу між поколіннями, вона не така актуальна, як нам сьогодні здається. По-перше, для того, щоб був конфлікт, потрібно спільне поле. Да. А сьогодні покоління мешкають роздільно, і це дуже часто буває. Коли я був дитиною, у комунальній квартирі мешкали мої батьки,
і мої дідусі, бабуся, да, тобто були усі покоління, і вони мали інші цінності, вони мали інші традиції, так, але все ж таки теж не було такого, щоб, наприклад, були батьки комуністи, а я був антикомуніст. Ні, усі три генерації були антикомуністами, усі вони мали такі цінності, які були пов'язані з релігійними традиціями, і у тому випадку не було таких конфліктів, як бували у інших родинах. Сьогодні ти не погоджуєшся, ти вже дорослий, ти маєш усі можливості відокремитися. Як це є на Заході, так? 18 років, так, ти відбуваєш собі до кампуса, а батьки пускай страждають від МКНС-синдром, синдром спорожнього гнізда. Це перше. Друге, конфлікти, вони часто виникають з матеріальних різних, так сказати, факторів. Наприклад, не мають можливості батьки дати рівень матеріальний своїм дітям. Сьогодні діти, вони не такі вимогливі, як, так сказати, було раніше. Було таке прислів'я, що негідні ті батьки, які не підтримують фінансово свою дитину до її пенсії. Да? 80 літ матері, йому 60, і вона дає йому гроші. Да? Це теж було. Була ідеологія, яка давила. І тому протести проти цієї ідеології, це ж була все ж таки велика різниця між, так сказати, поколіннями. Сьогодні плюралізм. Хоч ти буддіст, хоч ти православний московського патріархату, чи ти юдей хабадник, все свободно. Плюралізм і нема такого тиску. Де я бачу деяку небезпеку? Я бачу небезпеку в розриві між регіонами. Я бачу велику різницю в цінностях регіональних. І я пам'ятаю цю, не дано чи бути пам'ятати партію регіону. Дуже погана партія, але назва, вона якось показує те, що ми сьогодні маємо в нашій з вами країні. Мені здається, що молодь сьогодні, вона більш згуртована, ніж стара генерація. Тому мені здається, що зміна поколінь, вона і приведе до більшої згуртованості, але це не буде така згуртованість, як я, юний піонер Совєтського Союзу, перед лицом своїх товаришів, та ще обіцяю бути чесним і правдивим, той силгать так, як мені прикажуть. Да? Ні, це буде, як написано на долярі, у різноманітності ми єдні. І от це мій основний меседж, що зараз ми маємо справи не з конфліктом, як Тургенів, да, ці діти, да, а з різноманітністю. Ми ще не знаємо, що з нею робити. Ми не завжди можемо з нею миритися. Гендерна проблема, вона такий типовий варіант цієї проблеми. Але прийняття різноманітності і розуміння, що різноманітність – то не є розрив, і що єдність наша не в гомогенності, а в різноманітності, мені здається, це така задача, яку ми повинні почати якось вирішувати. Велике дякую. Я хотів би маленьку рефлексію сказати, що от ми бачимо завжди кардинальні зміни рухає молодь. Кожна революція основним рушієм є молодь. І от ми побачили останні вибори, принципово новий підхід, давайте нові лица, і абсолютно молоді люди прийшли на всі, якби, рівні обраних посад.
Натомість вибори до місцевого самоврядування, які відбулися там півтора року пізніше, вже хитнули в інший бік. Тому що молодь виявилася тут не готова до того, що можна створити бульбашку, не маючи зв'язку із попередніми, як працювали спецслужби, як придумували конструкції, як використовувались в темну. Молодь це не знала, і вона попадається дуже легко на такі стандартні ситуації, як у футболі. От мені здається, от тут є дірка, яку не закриває ніякий інтернет. Тільки прямі контакти, спілкування, діалоги між старшими, що це пережили, і з молодими, які думають, що такого вже нема, а насправді воно є, тільки вони про це не знають. Велике дякую. Тож, хочу резюмувати, наша розмова йшла навколо швидкої зміни соціальної реальності і що різні покоління формуються в принципово різних соціальних обставинах. Давайте трохи поспілкуємось про те, як можна пом'якшити, вирішити цей стан, цю проблему розриву між поколіннями, як побудувати відносини, щоб вони укріпляли згуртованість суспільства. Пане Олег, чи хочете почати? Дякую. Направду, я тоді декілька, мабуть, аспектів скажу. Перше – це усвідомлення цього виклику. І тоді ми починаємо шукати інструменти, яким чином можна з ним працювати. На сьогодні ще усвідомлення цього аспекту, мені здається, не завершена справа. Далі – це імплементація в різні політики цього моменту. Як я вже казав, наприклад, зараз в процесі децентралізації це могло б бути пов'язано з розвитком території. В реформі освіти це так само могло бути певним елементом. Наприклад, є практики садочків дитячих, де роль вихователів виконують представники третього покоління, скажімо, літні люди. І, умовно кажучи, це можливість отримати дитині бабусю на цей період, поки вона знаходиться, чи дідуся знаходиться в дитячих садочках. Чи могло би це бути відповіддю для частини малих громад, особливо сільських громад в нас в Україні? Я думаю, що цілком могло би стати відповіддю. Також це імплементація в урбан розвитку. Поруч з тим це має входити в соціальні практики, тобто має впроваджуватися як певна норма соціальної практики. В нас же взагалі відношення до поколінь і до віку, воно є вкрай викривленим. І я думаю, що зараз багато людей би сказали, да про що ви взагалі кажете, про покоління незрозумілі. В нас на ринку праці людині, яка перейшла межу 45 років, знайти роботу майже неможливо. Тобто, от це вже говорить про взагалі цю культуру, наприклад, в трудових відносинах, коли яка може бути передача досвіду, якщо в нас просто відрізається одне з поколінь від доступу до трудових колективів. Хоча, можливо, по знанням вони би програвали би сучасним, але по досвіду і по оцих стандартних ситуаціях, про те, що казав пан Ткачук, які можуть повторюватись в різних контекстах, це покоління має золотий досвід. І тоді ще б один аспект би саме пов'язаний з досвідом би виокремив би, що, направду, коли ми відрізаємо одне з поколінь і не створюємо механізмів діалогу між поколіннями на заміну тим механізмом, які існували раніше, тому що я повністю погоджуюсь з тезою, що в нас нема конфлікту. В нас є гіперконкурентне середовище, суспільство, і це проявляється і на тлі віку. В нас є просто розрив, коли покоління лежать в різних площинах, ціннісних, комунікативних тощо. І от якщо нема цих механізмів взаємодії цих поколінь, то тоді це навіть не може стати конфліктом. Це просто розрив, який нічим не долається, і ми втрачаємо оцей золотий досвід. Направду, неважливо, що ми візьмемо, трудовий колектив чи політику. Ми побачимо, що просто ми, як суспільство, від цього втрачаємо. І навіть з цієї точки зору раціональності було би правильним подивитися, де ми можемо вже зараз створювати ці механізми і яким чином цей досвід використовувати. Велике дякую, пані Марія. Дякую.
Ну, що я можу сказати з цього питання? Тобто, я сама належу до покоління X, моя старша донька, з якою ми співпрацюємо саме не в династії, а в тандемі з покоління Y, і молодша донька з покоління Z. А виховані ми людьми з таким поколінням, так званим мовчазним поколінням, яке дійсно пережило і діти війни, і подальші всі ці розвали, і Радянський Союз у всій красі, і тому не так багато того було, чим вони з нами ділилися. Ми, от, тому що, от, і я хочу сказати ось про що. Дійсно, є певна різниця поколінь існує. І дійсно є проблемою саме передачі якихось первинних речей. Я хочу сказати ось про що насправді. Ми, наш фільм з Анастасією «Війна химер», власне, це такий документальний фільм, це, власне, історія батальйону «Донбас» і бійців-добровольців, які пішли захищати власну державу від ворожої навали. Так от, якщо хочу сказати те, от, власні дослідження, так би мовити, то цього самого патріотизму, ті, в кого були дійсно родинні зв'язки, дійсно розуміння саме цієї потреби захисту від зайд, якого це було мати в крові, вони дійсно пішли. Молоде покоління, для якого всі кордони відкриті, які вже розуміють світ як єдиний світ, і воювати за якусь землю, віддавати життя за уявні кордони, для них це було незрозуміло. Тобто мотивація добровольців не була незрозумілою цьому самому поколінню Z, яке живе в інших, дещо в інших реаліях, для яких дійсно немає таких дуже сильного такого розколу між мовами, між країнами, розуміння того, що насправді навколо них відбувається. Вони живуть у власному світі. Цей світ їх повністю задовольняє. В нього, от, і пробитися, щось пояснити якимись іншими словами, внести в їх в інші реалії, пояснити, що хто був правий, хто винний, ну, дуже-дуже насправді важко. От є така проблема, і дійсно, як тут вже казали присутні, спілкування між поколіннями, авторитетні люди, зрозумілі приклади були б, можливо, доречні саме для такого діалогу. Дякую. Велике дякую. Хотів би надати слово далі пану Євгену Ліру. Дякую. От якраз одразу хотів би прокоментувати з вашого дозволу. Стосовно добровольчих батальйонів, адже також маю декілька спільних проєктів із представниками добробатів. Один з моїх видавців, засновник Дому Химер, це спочатку доброволець, потім 93-го МБР. І у мене моя інформаційна вибірка дещо відмінна, адже якраз таки люди мого віку плюс-мінус, які пішли на війну у 2014 році, 2015 році у складі Айдару, у складі правого сектору, або що вони йшли якраз таки через оце загострене внутрішнє почуття справедливості, усвідомлення того, що те, що відбувається, це неправильно, це порушує їхні життєві координати. І саме це мотивовує їх на, по суті, алогічний, з точки зору самозбереження, від вчинок, і це на захист спільних територій, спільних цінностей із людьми, з якими вони, по суті, не є знайомими. І тому тут, ну, не буду стверджувати, звісно ж, за всіх, але мені здається, питання радше не у поколіннях і не в тому, що старше покоління більш готове захищати землю, ніж молодше, а у тому, наскільки ця людина виховувалась у певно дотичності до цінностей там народу, нації, держави, називайте це будь-як. І тут хотілося б згадати про декілька насправді проєктів, але перш за все за книжку Олени Герасим'юк, з якою ми наразі працюємо над спільним проєктом, це «Розстрільний календар». Це, як на мене, чудова відповідь на стартове запитання, як можна подавати чи трошки скрести різницю між поколіннями спільним наративом, спільною історією, розповіддю про тяглість, розповіддю про те, що речі, які відбуваються сьогодні, мають цілком конкретні передумови і з цілком конкретними дієвими особами, персонажами, іноді героями, іноді лиходіями. І «Розстрільний календар» – це спосіб показати усі злочини Радянського Союзу через, по суті, календар. Тобто ви відкриваєте книжку на сторінці відповідного дня і бачите, що у конкретно цей день когось кривдили, когось хибили,
кого запроторили заграти ні за що. І це показує оцю різницю між роками, тобто ми можемо побачити умовне сьогоднішнє число інформації про 1970 рік, там умовно про страту Алогорської по суті. Наступний день у нас буде 31 рік, а наступний день 89-й. Ми побачимо, що по суті процеси, які розірвані між щонайменше трьома поколіннями, не надто відрізнялися одне від одного, хіба що процесом виконання і підходом до втілення певних механізмів. І от, як було правильно сказано раніше, саме спадковість, саме діалог між поколіннями дозволяє побачити, що те саме насправді може відбуватися і певною мірою відбувається і наразі. І люди, які мають досвід прямого протистояння з певними організаціями, певними спецслужбами, цілком можуть надати інформацію, яка стане у нагоді, у пригоді більш сучасним, більш молодим поколінням. І також ще один проєкт, який має стосунок до такого проговорення, це більш нове, більш сучасне, це витіснене покоління Богдана Олега Коробчука. Хто був на книжковому арсеналі, пам'ятає презентацію, це його проговорення кар'єр тих поетів, які жили на зламі, по суті, десятиріч, і на зламі для нас майже цивілізаційних епох, а саме 80-90-ті, і те, що, по суті, люди опинилися загублені, люди опинилися поміж двома протилежними наративами, і проговорення їхнього досвіду як способу знайти такий собі міст між людьми, які певним чином ідентифікують свій досвід із радянською державою і тими, хто її не застав. Тож, на мою думку, саме підхід створення спільних історій є одним із найдієвіших для створення більш сприятливих умов для діалогу польового між поколіннями. Велике дякую. Пані Стефанія, ваша думка? Попередні спікери багато казали про реалізацію проєктів. Я теж можу навести приклад зі свого власного досвіду. Ми нещодавно реалізовували спільний проєкт з київським хабом Global Shapers. Зараз технології розвиваються дуже швидко, і тому молодому поколінню дуже важко обрати професію. Я сама зараз стою перед цим викликом через те, що коли ми вступаємо в університет, за 5 років знання і професії змінюються таким чином, що наші знання можуть бути вже неактуальними, і ми не матимемо змогу їх імплементувати. Тому, власне, ми реалізовували спільний профорієнтаційний табір, де покоління Z були учасниками і, власне, намагалися вирішити їхню проблему, а покоління миленіалів і, власне, київські шейпери були спікерами і розповідали історії з власного досвіду, як вони знайшли себе. Тому я думаю, в першу чергу, та це дуже круто вирішувати проблему розриву поколінь через реалізацію спільних проєктів, тому що ми можемо поділитися досвідом один з одним і допомогти один одному. Та, як казав Гаррі Поттер, коли вчив відділ Дамблдора, всі чарівники колись були такими самими, як ми. У нас точно вийде, якщо вийшло в них. Тому, власне, та, чому не вийде в покоління Z, якщо вийшло в покоління Y, як це було раніше, та, і всі рівнялися, коли були молодими, на якихось лідерів думок зі дорослішого покоління. Але все ж таки пані Марія казала про зміцнення родинних зв'язків, і я думаю, тут також можна знаходити спільні точки дотику. Наприклад, я сьогодні їду у рідне місто Дніпро до бабусі, і вона попросила мене взяти підручник з історії. Звісно, вона це все прожила, і їй просто цікаво, як пишуть про це зараз у книжках. Мені історія взагалі як предмет не була цікава доти, доки в 11 класі мені не довелося готуватися до ЗНО, загального іспиту. І, власне, тут ми можемо зараз знайти спільні точки дотику, тому що мені це цікаво як людині, яка вивчає історію і вивчає те, що було ще коли вона не народилася, а їй цікаво, тому що вона це все прожила і вона знає, про що, власне, всі ці історичні події. Тому я думаю, якщо узагальнювати, то це реалізація спільних проєктів і зміцнення родинних зв'язків.
та, тому що більшість з нас, вона не зацікавлена в тому, щоб вирішувати конфлікт між поколінням Y і поколінням Z, або іншими поколіннями, вона зацікавлена в тому, щоб вирішувати конфлікт, якщо він виникає між знайомими, та, між родичами, і, власне, наша зацікавленість є доти, доки вона перетинається з нашим життям. Тому ось так. Це моя думка. Велике дякую. І, можливо, далі пан Борис. Ви знаєте, я хочу торкнутися такої теми, яка для мене ще не актуальна персонально, але вона актуальна для людей моєї генерації і, мабуть, молодших на 10-12 років. Ось в мене є такий приятель, який має великий досвід праці на телебаченні, у рекламі. І навіть він працював одного часу у Москві, потім повернувся в Україну. І ось є такий виклик, так, є вакансія. І він телефонує і розповідає про свої журналістські премії, про свої успіхи. А його питає, а скільки вам років? Ну, він каже, 58. Ну, каже, ні, так, ви вже не йдете. Тоді він змінює голос, телефонує і розказує таку історію, що він студент, якого виключили зараз з інституту, бо він мав деякі проблеми з речовинами, да, але він такий креативний, і він відчуває, що в нього все-все буде гаразд. Йому назначили дату інтерв'ю. Ось, так сказати, такий приклад ейджизму. Це, мені здається, ось ми жили в епоху геронтократії. Тому що в Радянському Союзі ми так багато кажемо про так, ідеологію, але була ще така патріархальна ідеологія, що тільки старий чоловік, навіть якщо він не вміє говорити, як було з Леонідом Ілічем Брежнєвим, але він має щось таке, він має вік, і вік є така вища цінність. А молодніше яйцо навчить курицю, так, а то, що яйце вже має своїх цеплятих, так, так сказати, то це нікого не турбує. Ось зараз мені здається щось інше, щось по типу революції молоді. І правду сказали, що результат виборів президентських, так, так сказати, це приклад революції молоді, революції інтернету, зміни цінності, і це варто аналізу. Але я хочу сказати, що є у молоді зараз, це не провина молоді, це наша провина. Це провина викладачів, які у 90-ті роки почали їхати в Турцію, в Польщу і зробилися чоловіками, да, бізнесменами, які покинули школи, да, викладачі інститутів, які продають дипломні роботи, які продають курсові роботи, пишуть їх за студентів, вчені великі, які пишуть кандидатські і докторські. Ми виховали генерацію. Ми виховали генерацію титулованих людей, які не знають нічого. Нічого вони не знають. І я, як викладач, так, зараз я керую інститутом, так, ну, небагато мені керувати, я так думаю, а я керував кафедрою багато років. І я все це бачу. Я це бачу як систему. І ось зараз, чим менше знань, тим більше самовпевненості. І от з тим ми таки будемо так, мати справу. Ох, колись сказав, да, Спенсер, що моє знання – це як сфера. Чим вона більша, тим більше поверхня дотику з несвідомим, з тим, що ми не знаємо. А той, в кого знань мало, він впевнений, що він знає все. Ось зараз я знаю, що готується і вже прийнятий закон, який, як я жахаюсь, так,
поглибить цю проблему, і це таки буде такий конфлікт між генераціями, але генераціями освічених людей. І так звано освічених людей. Ну, може, це трохи один крок у бік, але я думаю, що це дуже важке і реальне питання. І та воно до філософії має мало, да, і до соціології, ну, до соціології має. Бо корупційна соціологія, це, мені здається, підручник такий потрібно написати, і наслідки її, і ми вже бачимо. Велике дякую. Пане Анатолію, вам є що додати, так? Ну, звичайно. Перше, я хочу сказати стосовно віку. Розумні люди кажуть, що вік визначається не паспортом і навіть не обличчям, а вік визначається плануванням майбутнього чи згадуванням минулого. Якщо людина планує ще майбутнє, вона молода, незалежно скільки її років. Якщо людина згадує лише минуле, то навіть в 10 класі вона може бути стара, бо розказує, як в 1 класі вона всім давала по голові і була така щаслива. Тому це от я хотів би сказати, що для мене це кредо номер один. Друга річ, що, мені здається, ускладнює діалог поколінь, це певні, це інша мова. От тільки що пані говорила про свій досвід. Із багатьох слів я так приблизно зрозумів лише одно – спікер. Решта – хейтери, там, шмейтери, ну, взагалі не розумію, що це таке. І це часто, ну, старших людей демотивує від спілкування, і вони думають, що молодь, ну, неправильно думає, неправильно щось мислить. А з іншого боку, молодь, коли слухає старших, які говорять, що там Назар Яремчук класно співав, чи Івасюк був суперовий композитор, вони думають, що за біда, що вони таке говорять. І от на таких ніби банальних речах відбувається таке певне відторгнення. Але я вам скажу, що взаємопроникливість старших до молодших і молодших до старших, якщо сприймати, надає класні результати. Наведу два приклади. Один приклад – це було дуже давно, десь, я не знаю, може, там 73-й рік чи 74-й. В нас там була політінформація про петлюрівців і там самостійників, яка була присвячена виходу книжки Юрія Смолича там «Мир хатам, війна палацам». Ну, я, як був хороший учень, політінформатор, мені подарували цю книжку. Я от відкрив і там почитав слова Олександра Олеся, і вгледіли айстри, що вколо пітьма. Думаю, Боже, який класний поет, а знайти не міг, тому що виявилось, він заборонений, а от тільки там він є. І це наштовхнуло мене на пропрацювання взагалі пласту української революції 17-20 року. Я став переконаним самостійником, який боровся за Україну. От вам приклад старшого впливу, який, може, він хотів іншого, але досягнув результату, що я став, як ти мене назвав, громадським діячем, найменше представив серед усіх. Ну, це так, між іншим. Друга позиція зовсім протилежна. На полі, я там гуляю на полі, підійшли до мене, побачили два хлопці, які займаються там, пишуть музику, там регі, там реп, таке сюди. Ну, ми там сфотографувалися, і вони на Фейсбуці виставили, що у нас новий соліст. Я написав, а не слабо разом зробити щось? Ну, не слабо. В результаті я записав реп, і вони зробили музику, і це пішло. І це, здається, і саме важливо, що ніхто ні на кого не в образі. І виявляється, що з такими молодими, які слухають реп, старі діди, які слухають рок-н-рол і Івасюка, можуть мати розмову, яка переходить значно далі, ніж за музичні інтереси і все решта. Отут, мені здається, найважливіше – знімати штучні бар'єри нерозумінь і пробувати комунікувати. І я от завжди закликаю всіх старших людей, які там вийшли з якихось невеликих містечок, сіл, приїжджаєте в село, йдіть в школу,
поговоріть з дітьми. Для них це подія. І де хтось, точно почуючи ваші слова, в них зміниться розуміння, чим займатися, як побудувати своє життя. І тільки таким чином ми будемо рухатись вперед. Вам я скажу, не переживайте, що за 5 років все застаріває. Тому що, як казав Генрі Форд, завдання освіти – це не набивання голови знаннями, це стимулювання розуму до розуміння, куди йти і як вчитися. І оце саме головне. 62% людей не працює за спеціальністю. Тому от, мені здається, що це, як казав Горбачов, це правильно. Велике дякую. У нас залишається ще трохи часу на коротенькі відповіді на питання з аудиторії. Тож, перше питання. Чи можна вважати покоління формуючим фактором покоління формуючим фактором поколенчеську травму? В кого є бажання відповісти? Чи поколенчеська травма формує покоління? Кожного, да. Чи ми відходимо від травм, я так розумію? Ну, я би говорив не травму, а про глобальну подію якусь. В кожного покоління є своя глобальна подія, яка впливає на покоління в широкому розумінні. Тому що завжди в поколінні будуть різні групи, але є якась загальна річ, яка це тримає. Я пам'ятаю покоління, які там брали участь у Першій світовій, там в громадянській війні, потім в Другій світовій. От для них були якісь певні орієнтири, які їх об'єднували, хоча вони могли бути в різних таборах. У нас в селищі, мій батько дружив, там в них була команда мисливців, був один із просто ветеран, наприклад, як мій батько, другий був із СМЕРШу, третій був із УПА, четвертий був із РОА, п'ятий був поліцаєм, хтось відсидів, але вони всі разом ходили на полювання, про це говорили, але оця травма чи цей виклик їх якось тримав разом. Дякую. Може, ще якось є бажання? Я майже можу погодитись і майже нічого не додати, в тому плані, що є поняття як ціннісна травма, дійсно, і вона може виду зміняти і цінності, і орієнтири тощо певного покоління. Ну так вже сталося, що на наших теренах це у кожного покоління є така ціннісна травма. Для когось розвал Радянського Союзу, причому позитивно, не позитивно, байдуже. Є події, які є такого масштабу, що вони тектонічно впливають на соціальну і ціннісну картину. І відповідно, дійсно, вони можуть бути як об'єднавчими фактором, так вони можуть стати прірвою між поколіннями, якщо вони відбулися на зламі. І тоді ми можемо побачити, як одне покоління відсунуло в один бік, а інше покоління в інший бік відсунулося. І це потребує специфічних, скажімо, інструментів роботи і ідентифікації таких речей. Тому абсолютно вірно. Тут може бути як інструментом для згуртованості, так може бути і викликом, який буде протидіяти цій згуртованості, навпаки, розмежовувати. Дякую. І коли можна трошки додати? Будь ласка. Прям. А тут згадав просто два приклади, поки ми говорили. Перший приклад – це тягості саме поколінь. Звідки, в принципі, люди мого віку, молодші люди, дізналися про існування пісні, коли не кажуть про сині, власне. Це саме тригерний момент, саме травма, яка об'єднала, по суті, людей незалежно від віку, а залежно від місця перебування і від діяльності. Так, тобто спочатку Майдан, потім війна, але тим не менш це народна пісня, яку люди, які виросли здебільшого у містах, ніде почути в принципі не могли, окрім як від старшого покоління, яке цю пісню знали від своїх ще дідів та людей. Таке інше, тому що народна творчість у будь-якому разі живе не в інтернет-записах, а в живому виконанні. І потім підхопили, і це відбувся просто неймовірний процес реактуалізації, по суті, народного матеріалу, написаного невідомо ким або на коли, але за сучасних умов і зараз пісня «Буйна каша» має чіткі конотації, чітку впізнаваність, чіткий контекст, як навіть сказав. Ось, перше, і другий момент такої тяглості передачі поколінь – це те, що, по суті,
Це стосується конкретної особи, але у цій особі у нас втілюються значно ширші ідеї чи значно ширші культурні естетичні вподобання. Можливо, пам'ятаєте, коли депутат Медведчук подав у суд на книжку Вахтанга Кіпіані про Василя Стуса, і по суті під судом зібрався окремий мітинг, і на кожен суд потім люди ходили, і потім на суд самого Медведчука люди ходили. По суті, люди, які не застали Василя Стуса 90-го року народження, 95-го, 2003-го, я там бачу буквально дітей на одному з мітингів, приходять мститися за поета Стуса просто тому, що поет Стус для них має ціннісну важливість. Не стільки навіть як поет, скільки як особа, що втілює у собі культурні коди, за які ми хочемо боротися, які ми хочемо відстоювати, з якими ми себе ідентифікуємо. І готовність мститися за Стуса, мститися за якісь інші споплюжені раніше символи, вона непогано так об'єднує людей, які Стуса застали, які про нього дізналися там зі шкільної програми. Тому, ну, як на мене, у таких от бурхливих моментах об'єднання відбувається швидше і дуже часто цікавіше, ніж за звичайних побутових обставин. Велике дякую. І в нас є час ще на одне маленьке питання з залу. Ну, ви так зразу обмежили. Тоді невеличкий коментар. Тут не прозвучало про втрачені покоління, про що дискутують, там 90-х був злам, тобто люди, які, ну, я сам собі ще писав комсомольську характеристику, вже в університет не брали. Маленький вброс, тобто, оскільки коротко, в 60-х роках людство втратило напрямок в космос, бо був перший супутник, висадений на місяць, а після того ми не було. Зараз є новий тренд, у нас фактично кілька мільярдерів, один вже вилетів, інший запускав ракети, третій зараз запускає. Наскільки глобальні надлюдські цілі могли би бути зараз поштовхом для єднання поколінь, тобто, коли є велика ціль, вона може об'єднати всіх. Тобто, на вашу думку, що би могло бути, наприклад, це я просто одну ілюстрацію, що би могло бути зараз поштовхом як для планетарному вигляді, може там, просто більш локальному для України, який виклик міг би бути об'єднавчим? Дякую. Я можу сказати на свою думку, що найбільший виклик зараз для всього людства – це кліматична криза. Вона насувається, загострюється, і їй абсолютно все одно, хто президент, хто диктатор. І мені здається, що тут варто шукати точку, яка точку збору, я називаю, різних поколінь, різних націй, різних систем, тому що це серйозна загроза. Абсолютно. Я, власне, взяла мікрофон і хотіла саме це і сказати, тому що абсолютно, що це дійсно те, до чого зараз і молоде, і старе покоління, це вже не забаганка, це вже життєва необхідність особисто включитися у порятунок планети від самих же людей, які спричинили на ній абсолютно неможливу ситуацію. Власне, от працюємо саме над цією темою. Дякую. Ковід. От тобі класичний приклад теми, коли фактично вона стала крос для різних поколінь, і яка багатьох наштовхнула на те, щоб попіклуватися про літніх людей, поспілкуватися, навпаки, відмежувати спілкування фізичне для того, щоб не порушити їх здоров'я. Тобто будь-які події такого масштабу, вони можуть ситуативно, але згуртовувати, а можуть і вдовгу, якщо це правильно використати, і якщо підійти до цього з розумінням, які процеси. Взагалі, ці явища, вони цікаві чим? Що вони показують реальні потенціали, не гіпотетичні, які існують в певному суспільстві. Ті практики, які, можливо, були підзабуті, ті норми, які були підзабуті, ті... Воно проявляє те, на чому органічному ти можеш потім надбудувати в політичним чином вже певні норми або інституціоналізувати ті практики, які проявилися. Тому просто важливо дуже часто цей досвід вчасно проаналізувати, відрефлексувати, взяти з нього те, що корисне викинуло, як от коли там вулкан, наприклад, викинув і якісь діаманти розкидав, якісь мікроелементи, того, що, те, що можна потім скористатися. От тут важливо цією лабораторією під відкритим небом скористатися. Ну, це потребує хорошої гуманітарної школи.
На жаль, в Україні, зокрема, і всі питання, яким будемо обговорювати, будь-які спільні трансформації, стикаються з тим, що в нас дуже хороша технічна школа в Україні, і вона ще залишково, вона існує, і є нові вже приклади навіть. Але тут в нас є оцей, от, принаймні, між поколіннями з розривами, але діалог в технічній царині, тому що там IT розвивається, вони потребують інженерії тощо. А гуманітарна школа, якось я українську Сорбонну чи Гарвард чи Єль я назвати не можу. Відповідно, в нас тут дуже тяжко все, і, на жаль, дуже часто багато з тих процесів, які відбуваються в українському суспільстві, вони залишаються невідрефлексовані в науковій площині, або в академічній площині, або в раціональному, вони рефлексуються виключно в емоціональному. Відповідно, це мистецькі твори, це музика, це інші способи рефлексії, які не дають нам потім знання. Вони дають переживання, дають емоцію, вони дають досвід, але не дають знання, яке ми могли би потім передати і на базі якої вибудувати певні інституції. Велике дякую. На жаль, наш час вичерпаний. Хочу висловити велику вдячність, перш за все, нашим експертам за ваш цінний час і думки та партнерам Українському кризовому медіа-центру, Укрінформу, Міністерству культури і інформаційної політики України та Фонду відродження. Велике дякую.